Доброго вечора. Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Сьогодні в програмі будемо говорити про реформи, які запроваджуються Міністерством юстиції України. А нашими консультантами будуть виконуючий обов'язки начальника Головного територіального управління юстиції у Черкаській області Олександр Свіренюк і заступник начальника Головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції в Черкаській області Нонна Курш. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Пропоную розпочати розмову з таких загальних питань. Все ж таки, що це за реформи, які запроваджуються Міністерством юстиції, пане Олександре? Дійсно, Міністерство юстиції запроваджує ряд дуже важливих і необхідних реформ, направлених на надання якісних і своєчасних сервісів для наших громадян, направлених на покращення роботи наших реєстраторів і направлених на боротьбу з рейдерством. По-перше, хотів би сказати, що уже з 30 квітня цього року Міністерство юстиції передало повноваження щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно, а також щодо реєстрації юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців місцевим органам, органам місцевого самоврядування, районним державним адміністраціям, нотаріусам, акредитованим суб'єктам. Для чого це зроблено? По-перше, кошти від адміністративних послуг тепер йдуть в місцевий бюджет, відповідно наповнюється бюджет. По-друге, ми збільшили кількість державних реєстраторів. Якщо збільшилася кількість державних реєстраторів, це створює конкуренцію і, відповідно, зникає корупція. Крім того, Міністерством юстиції, уже починаючи з 1 травня цього року, ліквідовані районні управління юстиції. Натомість створено розгалужену систему безоплатної правової допомоги. До системи безоплатної правової допомоги були проведені конкурси, обрані достойні кандидати. При цьому в конкурсній комісії входили як представники громадськості, так і адвокати. Тому це було досить відкрито, і всі про це знали, і можна було побачити, як відбуваються ці конкурси. Крім того, реєстрація громадських організацій тепер уже здійснюється головним територіальним управлінням юстиції. Також Міністерством юстиції запроваджено ряд реформ у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, про які ми пізніше поговоримо. І, як на мою думку, одна із найголовніших і найцікавіших реформ, яка от здійснюється прямо зараз, цього року, 16-го року, це прийняття антирейдерського закону, так званого антирейдерського закону. 6 жовтня цього року Верховна Рада проголосувала і прийняла закон, відповідно до якого внесено зміни до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців і до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, також до Кримінального кодексу, до Кодексу України про адміністративні правопорушення і до ряду підзаконних нормативних актів, які регулюють державну реєстрацію бізнесу та нерухомості. Що нового згідно даного антирейдерського закону? По-перше, значно посилилась відповідальність за вчинення дій, направлених на рейдерське захоплення підприємств. Збільшилась як адміністративна відповідальність, це до 8,5 тисячі гривень, на відміну від 340, які були раніше. Також збільшено і кримінальну відповідальність шляхом внесення відповідних змін до Кримінального кодексу. Зокрема, за підробку документу вже передбачено відповідальність до 5 років обмеження волі з позбавленням права займатися тою чи іншою діяльністю. Для реєстратора чи для державного виконавця це до 8 років позбавлення волі з конфіскацією або без конфіскації. А якщо ж відбудеться протиправне рейдерське захоплення цілісного майнового комплексу чи нерухомості, чи перешкоджання в роботі цієї нерухомості, це може потягнути кримінальну відповідальність до 10 років позбавлення волі. Це дуже суттєво. Крім того, антирейдерським законом передбачено нотаріальне посвідчення підписів голови і секретаря зборів засновників господарського товариства. Це прийнято таке нововведення для того, щоб уникнути підробки цих документів. Тепер нотаріус буде перевіряти дієздатність та правоздатність осіб, встановлювати цих осіб, які підписують ці протоколи. І це призведе до унеможливлення рейдерського захоплення підприємства за допомогою підроблених протоколів. Також заява про вихід засновника із складу господарського товариства також підлягає нотаріальному посвідченню.
Антиреєстровим законом також передбачено, що в разі, якщо державна реєстрація нерухомості чи бізнесу відбувається за судовим рішенням, то державний реєстратор зобов'язаний обов'язково перевірити наявність даного судового рішення в єдиному державному реєстрі судових рішень. Якщо державний реєстратор не знайде цього рішення в єдиному реєстрі, він зобов'язаний зупинити державну реєстрацію і направити відповідний запит до суду. Крім того, в разі, якщо відбувається державна реєстрація нерухомості, власник майна, державний реєстратор зобов'язаний повідомити власника майна про те, що з його майном відбуваються дії по зміні власника. Якщо власник вважає, що це є рейдерським захопленням, він може подати відповідну заяву про зупинення розгляду цих документів і відповідно подати клопотання до суду про зупинення розгляду цих документів. Тобто, я думаю, що ці нововведення, власне, були продиктовані життям і тими випадками, які так. останнім часом трапляються не лише в Черкаській області, а й по всій Україні. Так, на жаль, протягом років незалежності дуже велика кількість відбувалася рейдерських захоплень. І прийняття цих законів має просто нагальну необхідність. Крім того, завдяки цьому антирейдерському закону створено принципово новий колегіальний орган по боротьбі з цими незаконними захопленнями підприємств і товариств. Це комісія з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації. Пані Ноно, хочу вас теж долучити до нашої розмови. От вже було сказано, що створено такі спеціальні комісії з розгляду скарг. Трошечки можете деталізувати, чим займатимуться ці комісії? Так, дякую. Повноваження з реєстрації нерухомості та бізнесу передані на місця. Але за управлінням юстиції, головними територіальними управліннями юстиції в областях та Міністерством юстиції залишена функція контролю. І оцією метою створення комісії з питань розгляду скарг в сфері державної реєстрації. Якщо раніше можна було оскаржити рішення державного реєстратора, його дію або бездіяльність виключно до суду, справа в суді могла тривати не один місяць, потім необхідно було судове рішення проходило оскарження в апеляційному порядку, зачастую виписували виконавчі листи і потім його виконувала державна виконавча служба. То на сьогоднішній день, звернувшись до комісії скаргою, скарга знаходиться на розгляді, не пізніше 30 днів ухвалюється рішення. За результатами розгляду рішення, якщо дійсно скарга є правомірною, рішення незаконним, комісія скасовує рішення державного реєстратора і самостійно на підставі свого наказу приймає рішення, яке не пізніше наступного дня і виконує. До Міністерства юстиції можна оскаржити незаконно проведену державну реєстрацію, як в сфері реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, так і в сфері реєстрації нерухомості. До головного територіального управління юстиції, зокрема в Черкаській області, можна оскаржити такі рішення державного реєстратора, як відмова в проведенні реєстрації, зупинення незаконних реєстраційних дій або незаконна дія, бездіяльність державного реєстратора та суб'єктів державної реєстрації. Хочу нагадати, що державними реєстраторами є поряд з державними реєстраторами, які працюють в районних державних адміністраціях, сільських, селищних, міських радах. Також це є акредитовані суб'єкти. В нас і в Черкаській області є один акредитований суб'єкт в Жавшківському районі. І також це всі нотаріуси, приватні та державні нотаріуси, вони є державними реєстраторами з 1 січня цього року. І приватні та державні виконавці в межах накладання арешту або припинення обтяжень під час виконавчого провадження. Комісія під час розгляду скарг приймає рішення, як я вже казала, а також може у випадку, коли реєстратором було порушено закон Кодекс про адмінправопорушення, може складати відносно даного реєстратора протокол про адмінправопорушення. От, до речі, комісія при головному управлінні вже розглянула майже 30 скарг, третину із них задовільнила, був складений один протокол про адмінправопорушення і направлений на розгляд та прийняття рішення до суду. А от скажіть, будь ласка, оці правопорушення, вони, з вашої точки зору, переважно
В яких випадках трапляються? Це з незнання, чи, можливо, реєстратор якусь інформацію не перевірив, чи інколи все ж таки мають місце якісь факти хабарництва, можливо, корупції? От ті скарги, які знаходились у нас на розгляді, то промоніторив їх, було видно, що реєстратори, які працюють, все ж таки вони грамотні спеціалісти, це юристи, але ті рішення, які приймали, зачастую це були свідомі неправомірні їх дії. Зрозуміло. Сьогодні ще Олександр Олександрович наголошував, що певні такі нововведення відбуваються в сфері реєстрації актів цивільного стану. Можливо, теж ви зможете нам трошечки деталізувати, що це за нововведення? Так. Міністерством юстиції запроваджений такий зручний сервіс, пілотний проєкт, як видача свідоцтв в пологових будинках. Тобто на сьогоднішній день всіх пологових будинках Черкаської області майбутні батьки можуть подати документи та отримати свідоцтво про народження саме в пологовому будинку. І вже жінка, коли виписується з пологового будинку, вона вже може виписуватись. Першим документом дитини – це свідоцтво про народження. Окрім того, зараз також діє ще такий сервіс, як реєстрація місця проживання новонародженої дитини через відділ ДРАЦ. Також можна цю послугу отримати безпосередньо в пологовому будинку. Тобто громадянам, батькам не потрібно витрачати час, шукати можливості, на кого залишити свою дитину для того, щоб звернутися в відділ ДРАЦ. Це можна зробити безпосередньо ще в пологовому будинку. Запроваджений ще такий зручний сервіс, як проставлення апостиля на офіційних документах, які складені на території України, видаються органами юстиції, судами та оформляються нотаріусами. Якщо раніше виключно для того, щоб проставити апостиль на даних документах, людині необхідно було їхати тільки в Міністерство юстиції в Київ, то зараз вона може звернутися до будь-якого відділу ДРАЦ в межах Черкаської області, подати документи та отримати їх уже з проставленим апостилем. Тобто це також зручний сервіс. Запроваджений такий молодий сервіс – це шлюб за добу. Він в Черкасах поки що не працює. Це такі міста, як Київ, Львів, Херсон, Сєвєродонецьк, Маріуполь, тобто в містах, які є курортними містами або приближені до окупованих територій, для того, щоб там громадяни могли вчасно отримати легальне свідоцтво про одруження. Тому запроваджений сервіс «Шлюб за добу». Даним сервісом скористалось за цей час близько 3000 осіб. Взагалі, ви знаєте, навколо цього сервісу точилися неабиякі дискусії, є його прихильники, є навпаки люди, які кажуть, що не можна так швидко приймати рішення, все ж таки треба молодим людям давати якийсь термін для того, щоб вони обдумали свої рішення, тому що часто це буває на якійсь такій емоційній хвилі і... потім призводить до того, що такі шлюби дуже короткотривалі. Є у вас якась своя точка зору? Я вважаю, що дані сервіси, які вже запущені в Одесі, в Києві, у Львові, в Маріуполі і в Краматорську, вони довели свою ефективність. Особливо зараз, коли людям із окупованих територій необхідно приїжджати, наприклад, той же Маріуполь, не потрібно приїжджати двічі. Вони можуть приїхати і за одну добу це все зробити, отримати легальний документ. А стосовно того, що не потрібно чекати цілий місяць, тут приймається, мені здається, якась корупційна складова, оскільки людина може прийти і відразу ж вибрати день, на який, чи в цей же день, чи на якийсь інший наступний день, і зареєструвати шлюб. І не потрібно вибирати час, спеціально там подавати зарані документи. Або шукати, де отримати документи, які стануть в майбутньому підставою для скорочення місячного терміну. Мені здається, що тут трапляються такі випадки. Краще громадянам давати термін на примирення у випадку, коли вони хочуть розлучитися. А коли одружитися, тут нічого немає такого. Не всі ж йдуть за одну добу одружуватись. Крім того, я доповню, це звичайна європейська практика. Тому... Тут якихось проблем ми не бачимо. От знаєте, ви сьогодні розповідали про новації, а я подумала, що чимало людей саме у зв'язку з процесом децентралізації в Україні переживають, чи навпаки, послуги будуть, можливо, більш віддалені від них.
Ви можете їх сьогодні заспокоїти? Ну, послуги віддалені, вони ніяк не будуть. Вони, навпаки, максимально зараз приближені, наближені до громадян. Окрім того, що розширено коло суб'єктів державної реєстрації та кількість реєстраторів збільшена. Окрім цього, ще запроваджені такі сервіси, як можна дома, не виходячи з дому, маючи комп'ютер, мережу інтернет, отримати документи, витяги з державного реєстру речових прав на нерухоме майно відносно нерухомого майна, такі документи, як виписка з Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, дома, не відвідуючи державного реєстратора, не витрачаючи зайвого часу. І ця послуга буде дешевше, ніж отримати її у державного реєстратора в паперовому вигляді. Ви знаєте, ще останнім часом широко розповсюджується інформація щодо перереєстрації громадських формувань. З чим це пов'язано? Точніше, це буде таким чином, що всі до громадські організації до 1 січня 2017 року повинні привести свої установчі документи до вимог податкового кодексу. Ці зміни відбулися не сьогодні, вже триває більше року ця інформація розповсюджується про те, що для того, щоб залишити в реєстрі неприбуткових організацій та не сплачувати податки, був наданий термін до 1 січня всім неприбутковим організаціям внести зміни до установчих документів. На жаль, ще не всі організації звернулися, привели установчі документи, звернулися до управління юстиції. Для цього головним територіальним управлінням юстиції на сьогоднішній день працює гаряча телефонна лінія 5408-29, номер телефону. Залучаються додаткові працівники на обслуговування даному секторі. Збільшуються часи прийому громадян. Тому просимо всіх не гальмувати часу, оскільки сама реєстрація змін до установчих документів по громадським формуванням здійснюється на території Черкаської області тільки головним територіальним управлінням юстиції. Це не означає, що людина з Умані, наприклад, чи з віддаленого району повинна їхати саме в Черкаси. Для цього можна звернутися до будь-якого центру надання адмінпослуг в межах Черкаської області або до центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Подати документи та за результатами розгляду управлінням юстиції отримати результати також в цих центрах. Ну, взагалі, до 1 січня не так багато часу залишається. От я знаю, що в області у нас кілька тисяч громадських організацій зареєстровано. От приблизно скільки, третина з них вже переоформили свої документи, чи половина, чи набагато менше? По статистиці, яка в нас, то майже всі, практично всі вже документи свої привели до вимог податкового кодексу. Окрім того, і сама фіскальна служба також направляла повідомлення всім громадським формуванням, які включені в реєстр неприбуткових, щоб вони вчасно привели свої установчі документи. Тому просимо, користуючись нагодою, всі громадські формування, які неприбутковими, не затягувати цей процес, тому що термін продовжений не буде. До 1 січня зміни вони можуть внести безкоштовно. Адмінзбір сплачувати в даному випадку не потрібно. А з 1 січня, хто не встиг, це вже буде? Це вже буде платно, і вони будуть в будь-якому випадку виключені з реєстру неприбуткових організацій. Тобто не треба створювати собі самим додаткові якісь проблеми. І ще раз я хочу нагадати телефон гарячої лінії 5408-29. Якщо є у вас якісь запитання, можете зателефонувати і уточнити деталі. Я дякую вам за цю консультацію. Я сподіваюся, що вона була корисною для наших телеглядачів. В будь-якому разі ми з вами будемо співпрацювати і надалі, і думаю, що про ті, можливо, законодавчі введення, які вступлять в дію з нового року, знову ви зможете поінформувати наших телеглядачів. Дякую. Дякую, що цей час ви провели разом з нами. Нашу програму ще не завершено, і за мить в цій же студії ви побачите продовження.